Дуже радий вітати нашого почесного гостя, президента Всесвітньої боксерської організації Маурісіо Сулімана. В травні цього року ми підписали символічний контракт на боксерських рукавичках про проведення 56-го Всесвітнього WBC Convention в нашому місті, в якому приймають участь легенди спорту. Їх приїхало багато в наше місто. Багато різних думок було в засобах масової інформації відносно зустрічі з Леноксом Льюісом. Це буде не просто зустріч. Я можу сказати, ми готуємо таку цікаву зустріч, якої ще не відбувалось взагалі. І хай залишиться інтрига. Однозначно це буде дуже цікаво всім фанатам спорту, боксу. І не тільки, і ми готуємо маленький такий сюрприз, який буде всім цікавий. Ленокс Льюіс готовий, я також, так що ми всі чекаємо цієї зустрічі. І на днях вже Ленокс Льюіс буде, завтра чи післязавтра вже буде в нашому місті. Програма буде достатньо насичена. В понеділок 1 жовтня в 10-й ранку заплановано офіційне відкриття на Почтовій площі конвеншн, і вже ввечері в 19-й на Почтовій площі відбудеться благодійний аукціон, кошти виручені з якого будуть спрямовані на облаштування одного з спортивних залів в місті Маріуполь. Вівторок, 2 жовтня, ми відвідуємо дитячий будинок на Оболоні. І соціальна складова – одна із дуже важливих частин роботи WBC. 2 жовтня з 15-ї години в торговельному центрі «Гулівер» відбудеться автограф-сесія, на якій приймуть участь Ленокс Льюіс, Евандер Холіфілд, Олександр Усік і Віталій Кличко. І в рамках цього заходу відбудуться конкурси і цікаві розіграші для фанатів боксу. Вхід вільний, всіх запрошуємо, і того ж дня гості конгресу відвідують вечір боксу в столичному палаці спорту. 3 жовтня ми влаштуємо шоу талантів серед боксерів, адже ми, боксери, живемо не тільки боксом, у нас є купа різних хобі, і переконую, що це буде дуже цікаво. В п'ятницю, 5 жовтня, ми всі захочі зможуть відвідати зал слави українського боксу, який ми відкриваємо цієї суботи. Там також є і музей братів Кличків. Welcome to Kyiv. Thank you very much. Welcome to Ukraine. And successful convention I wish you. And all the best, full support from city administration, from me personally. Muchas gracias.